І множать на нуль все, що мали, і ділять все, що неділиме. Та вішати носа не варто, плечем до плеча я з тобою. Бо ворога ігри і жарти готують країнців до бою. Сьогодні насправді в історії державотворення нашої країни важкий емоційний день. Рівно 8 років тому в цей день погинуло багато людей на Майдані. Тих людей, у яких були сім'ї, діти, рідні, близькі. Але вони вирішили піти на передову Майдану та захищати нашу гідність, честь, нашу незалежність нашої країни. Ми повинні пам'ятати за них. Ми повинні завжди схиляти голову перед ними. Ці люди на небесах, вони дивляться за нами. Вони дивляться за нашими подіями далі, як ми будемо цінувати нашу країну та берегти її. Давайте не забувати їх та завжди пам'ятати. Сьогодні 8-й рік війни з агресором, з Росією. У нас не залишилася боротьба. Боротьба попереду ще складна з Російською Федерацією. Давайте разом, дружньо, будемо єднатися та підтримати наших бійців, нашу Україну, триматись один біля одного та завжди пам'ятати, що Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять справжніх героїв Небесної Сотні. За 8 років війни ця сотня вже не одна, на жаль, не одна. Але шануємо, пам'ятаємо цих героїв. Нехай спочивають з миром. Зараз ми живемо в дуже непростий час. Ворог по всьому нашому кордону зібрав свої сили. Хочу сказати від всіх учасників АТО, що ми абсолютно з цього приводу ніяк не хвилюємося, уважно спостерігаємо за ситуацією, готуємося, тримаємо порох сухим, і якщо потрібно, готові знову ж стати на захист нашої батьківщини. Відходити нам нікуди, за нами Україна. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я, шановна громада, побратими, посестри. Небесна Сотня – це перша жавринка, яка розпалила повня недовіри не тільки до нашого сусіда Кацапа, а й до нашої влади, яка нечемно відносилася до нашого народу. Небесна Сотня – це ті, які зараз за нами не тільки спостерігають, а вони нас ведуть. Ведуть з Богом. Тому, шановна еліто, не опускаємо, будь ласка, руки, гуртуємося, підтримуємо одне одного в таку важку хвилину. І хай нам Бог здоров'я та віру укріпляє. Слава Україні! Слава! Не зраджуй правицю, у Божому серці квітуй. Дивися на рідну столицю, дух вольності ревно пильнуй. Було ти єдиним від роду, тож вмить вирішально єднайся. В поході за правду і свободу нікому за гріш не продайся. І сила твоя молодеча, і сердець сонце сяє на любов. Тепер, як ніколи, доречна, щоб волю не втратити знов. До віку тобі молодіти, суцвіття у гроне плекать, аби лиш не зрадили діти горінню козацьких багать. У серці вишневень зігріта, запліднена у боротьбі, пелюсточко білого цвіту, знак вірності дненько тобі. Небесна мати Небесної Сотні, свічу поминальну запалить сьогодні. У день цей скорботний помолиться світ за душі невинних, за нації цвіт. І жалібні дзвони журбу розгойдають, святі не вмирають, святі не вмирають. Бог і Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава! Мамко ж моя,
залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати я?